Селфі на виборах, новий сезон кіношколи. Коли рівням чекати справжнього тепла? І яка ситуація з безробітними в місті? Про ці та інші події сьогодні у випуску новин на телеканалі «Сфера». Вітаю вас! Селфі з телефоном. Чимало молоді планує піти на вибори, аби сфотографуватися з бюлетенем і виставити світлини в соціальній мережі. Та чи законні такі дії, дізнавалася наша Анастасія Шепетюк. За декілька днів чергові вибори президента України. І для того, аби більше молоді приходило на виборчі дільниці, один з кандидатів в президенти вирішив започаткувати так званий флешмоб селфі з бюлетенем. Їм пропонують уявити, що вони знаходяться не у кабінці для голосування, а у ліфті, і зробити там фото. Та правоохоронці нагадують, що це суперечить нормам закону України. Фотографування виборчого бюлетеню з метою фіксації волевиявлення під час підкупу – це кримінальний злочин. Розголошення таємниці голосування у приміщенні для голосування – це теж злочин. Якщо сфотографуватися з бюлетенем, можна, але нікому не можна його показувати. Якщо все ж рівняни матимуть бажання зробити таке селфі, то його рекомендують не розповсюджувати, а використовувати лише для особистого користування. А в інакшому випадку за такий фотознімок можуть притягти не тільки до адміністративної, а й до кримінальної відповідальності. За порушення таємниці голосування передбачена відповідальність. Тобто за умисне порушення таємниці голосування під час проведення виборів, що виявилось у розголошенні змісту волевиявлення громадянина, який взяв участь у виборах, передбачено покарання у виді штрафу в розмірі від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до 2 років або обмеження волі на строк до 3 років. Представники громадянської мережі «Опора», які постійно спостерігають за перебігом виборів, розповідають, що фотографуватися на виборчій дільниці можна і, зокрема, в кабінці. Порушенням буде тільки фотографування самого бюлетня, на якому видно, за кого українці віддають свої голоси. Адже це вже буде розцінюватися як підкуп. Саме фотографування бюлетня, воно не несе за собою ніякої відповідальності. Але варто наголосити на тому, що от, власне, такі фотографування бюлетенів, вони можуть містити в собі якесь інше порушення. Для прикладу, фотографування бюлетенів може бути, наприклад, для звітування. І, власне, після цього це може говорити про те, що це може бути здійснюється підкуп виборців. Якщо ви все ж таки робите селфі під час виборів, пам'ятайте, якщо це помітять спостерігачі, то відповідати за це будуть не лише ті, кому будете надсилати фото, а й ви також. Так, до кримінальної відповідальності притягується особа не тільки та, яка власне здійснює підкуп виборців, а і той, хто приймає цю неправомірну вигоду. Та все ж, аби не випробовувати долю, краще уникати таких фото. Та якщо вже дуже кортить сфотографуватися, зробіть це подалі від кабінок та виборчих бюлетнів. Анастасія Шепетюк, Віталій Лазарчук, випуск новин. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом 24 березня фахівці зібрались, аби обговорити всі деталі захворювання на недугу та знайти шляхи рішення, щоб зменшити кількість хворих на Рівненщині. Також наші журналісти побували в Рівненському обласному протитуберкульозному диспансері, аби зрозуміти, яка ситуація наразі та скільки хворих знаходяться на обліку. Більше розповість наша Катерина Сірук. Туберкульоз – недуга, що призводить до смерті. Головними причинами захворювання населення на цю хворобу експерти називають паління та вживання наркотичних засобів. Нею хворіють люди з різних соціальних статусів та різних вікових категорій. Проте, порівняно з попередніми роками, ситуація на Рівненщині покращилась. Ми відмічаємо значне зниження, десь в порівні 2016-17, 3 роки було останніх, на 20% виявлення вперше діагностованого туберкульозу. Рівень рецидивів знизився також, але ця цифра є нижчою, на 10% нижча. Україна займає 5-те місце з захворюваності на туберкульоз порівняно із іншими країнами світу. Аби покращити ситуацію та зменшити кількість хворих, благодійна організація TV People Ukraine розробляла стратегію і тричі подавала на розгляд у Верховній Раді. Але, на жаль, нардепи її так і не опрацювали. Наша організація, вона впливає якби на проблема туберкульозу на різних рівнях, в тому числі на національному рівні. І от на сьогоднішній день ми були одним із розробників
проєкту програми національної по туберкульозу до 2001 року. Вона якби зараз знаходиться в комітеті Верховної Ради України. Ну, поки що вона не пройшла якби далі. Головне лікування – це профілактика. За словами заступника начальника охорони здоров'я Рівного Володимира Приступи, у нашому місті саме під час профілактичних оглядів виявляли хворих пацієнтів. 9 випадків у 2017-му в нас було році і 15 у 2018-му році. Це відповідно з 8,9 до 18,3 на 100 тисяч населення. Так що, в принципі, ми рахуємо, що профілактичні огляди – це є одні з перших, що забезпечать відповідно виявленість туберкульозу. Минулого року, на жаль, від туберкульозу померло 2 дитини – 6 місяців і 3 років. Остання, до слова, не була вакцинована. До Рівненського обласного тубдиспансера в рік потрапляє близько 5 дітей. За словами головного лікаря, винні у цьому – батьки, що ведуть шкідливий спосіб життя, таким чином наражаючи на небезпеку своїх чад. Це попадають, де батьки знають, що вони хворі, ну, як кажуть, бухають, займаються чим, чорті ж чим – крім того, щоб займатися дитиною. І от є такі навіть матері попадали на, що знає, що вона хворіє туберкульозом, безбожно п'є і дитину кормить груддю і заражає, і все. Ну, таке. Минулому році, по-моєму, якщо не помиляюся, ми навіть із-за цих відносин, то, по-моєму, навіть одну дитину забрали у матері. Наразі на обліку в медичному закладі знаходиться близько 6 тисяч осіб всіх вікових категорій. Найчастіше хворіють саме чоловіки, адже вони ведуть більш розкутий спосіб життя. В управлінні охорони здоров'я Рівненської області запевняють, що медичних закладів для діагностики та лікування недуги вистачає. Розпочинається зараз з первинної медико-санітарної допомоги. У нас створена система, спроможна мережа, тобто до найвіддаленішого населеного пункту Рівненської області є медичний працівник, є лікар, створена мережа лікувально-профілактичних закладів, фельдшерсько-акушерських пунктів, пунктів здоров'я, пунктів тимчасового медичного базування, амбулаторій загальної практики, центрів первинної медико-санітарної допомоги. І зараз з огляду з нашої подальшої реформи, яку ми плануємо, високоспеціалізована допомога також спеціалізована у нас. Надається лікарів вузького профілю фтизіатрів в кожній центральній районній лікарні. Щорічно від недуги на Рівненщині помирає до 100 осіб. Головними ознаками хвороби є слабкість, температура та кашель. Фахівці закликають не зволікати, а одразу звернутися до спеціалістів, адже на початковій стадії недугу можна вилікувати. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин. З моменту виїзду пожежної машини з депо аж до ліквідації займання. Вражаюче відео ліквідації пожежі в Сарнах зняли рятувальники за допомогою екшн-камери GoPro, прикріпленої на шолом. Там вчора спалахнув будинок, де мешкали дві багатодітні родини, які спільно виховують 11 дітей. Деталі у наступному сюжеті. Сарненські вогнеборці врятували від повного знищення вогнем житловий будинок. Пожежа спалахнула в приміщенні, де проживали дві багатодітні сім'ї. Речник управління ДСНС у Рівненській області Дмитро Мельник розповів, що перекриття спалахнуло через коротке замикання електропроводки. На момент прибуття наших співробітників до місця виклику перекриття, а також дах одноповерхового цегляного житлового будинку на дві квартири був повністю охоплений вогнем. Варто відмітити, що в даному будинку проживало дві багатодітні сім'ї. Загальна кількість дітей – це 11. Займання рятувальники оперативно ліквідували, тому вигорів лише дах. Діти, на щастя, не постраждали. На момент пожежі в будинку перебувало 3 дітей. Ще до приїзду рятувальників вони були виведені на свіже повітря батьками, а також сусідами. Решта дітей бавилися на майданчику біля будинку. Поки батьки відновлюватимуть помешкання, діти житимуть у родичів. Як запевнили у службі у справах дітей Рівненської ОДА, вилучати дітей соціальні служби не планують. Родини благополучні. Катерина Сірук, випуск новин. Рівне залишилося без однієї із своїх візитівок. З алеї металевих скульптур, що у парку Лебединка, демонтували знаки зодіаку. Рівняни у соцмережах занепокоєні, що місто втратило привабливу родзинку. Втім, на балансі міста ковані скульптури не знаходяться. Хто прибрав фігури і чому, дізнавався Павло Невесенко.
Ще вчора на цьому місці стояли знаки зодіаку. Зараз це лише пусті камені на алеї скульптур у Рівному. Тут вже не один рік проводиться наймасштабніший в Україні ковальський фестиваль «Металеве серце України». Втім, нині металеві фігури прибрала засновниця фестивалю Ніна Крока. В управлінні ЖКГ запевнили, на балансі міста ці скульптури не знаходяться. Вони на балансі наших комунальних підприємств, зокрема Тресту Зеленгосподарства, які обслуговує Лебединку, вони не знаходились. Це є суто власністю Ніни Юрівни. От. І вона, тільки вона вирішує, як розпоряджатися з ними. Поставити, зняти, відремонтувати, реставрувати. Це суто її право. Ми вмішуватися не можемо. На зв'язок із нами Ніна Крока не виходить. Нашим колегам з телеканалу UA Рівне по телефону повідомила, що не хоче відповідати за те, що фігури можуть травмувати тих, хто на них вилазить та чіпляється. У тому, що знаки зодіаку прибрали з алеї скульптуру, винні самі мешканці Рівного, зауважив заступник начальника управління ЖКГ Володимир Лапюк. Скільки часу стояли скульптури, нікому не чіпали, не падали, і думки не було. Тому що там все було розраховано. І кріплення були розраховані і прочі. Це хтось прийшов, так, мабуть, ради забави чи чогось іншого, або форою якоїсь уяви, такі речі зробив погані. Демонтувати знаки зодіаку вирішили після того, як близько 2 тижнів тому металеві близнюки з алеї кованих скульптур впали на 9-річну рівнянку. Її мама написала заяву до поліції, хоча стверджувала, що її дитина не вилазила на скульптуру. Заявниця стверджує, що гуляючи по алеї ці на вулиці Короленка, на її дитину, коли вона фотографувалась біля неї, впала ця кована скульптура, наслідок чого дитина отримала незначні, на щастя, забої і, здається, порвала куртку. Ось і по цьому факту була відібрана заява і пояснення. На ковані скульптури і зараз продовжують вилазити діти. Рівнянин Ігор Ніколаєв часто гуляє зі своїми чадами на Лебединці біля алеї металевих фігур. Стривожений тим, що тепер на ній немає знаків зодіаку. Оскільки хтось один собі це дозволив зробити, як в нашій державі, тільки ти один раз дозволив собі це зробити, зразу за твоїм прикладом послідують усі, неважливо, дорослий ти чи малий. А забороняй, не забороняй, діти все одно будуть туди лазити. І звичайно, що з точки зору безпеки я б саме так і вчинив. Тому що ніхто не хоче брати відповідальності, якщо чиясь дитина впаде, не дай Бог, або пораниться. Нині металеві знаки зодіаку знаходяться на території підприємства «Рівнебудпостач», директоркою якого є Ніна Крока. Коментувати їхню подальшу долю жінка відмовляється. Втім, рівняни сподіваються, що знаки зодіаку таки повернуть, і вони знову прикрашатимуть місто. Павло Невесенко, Дмитро Грабовський, випуск новин. Коли рівнянам чекати справжнього тепла? Чи насправді наступного тижня слід очікувати мороз та сніг? Які ще сюрпризи готує нам перший місяць весни? Та чи впливає погода на самопочуття жителів міста у наступному сюжеті? В Україну знову йде похолодання. На календарі весна, а на вулиці погода зовсім невідповідна. За 2 тижні температура повітря за вікном змінювалась декілька разів. Із різкого похолодання та шквального вітру до плюс 17 тепла. Такі зміни зумовлені циклонами, які зараз панують над Україною. І вже в наступні 2 дні ми відчуємо їх дію. На нас буде впливати антициклон, центр якого знаходиться над центральними районами Європи. Рівненщина буде знаходитися в полі підвищеного тиску, яке обумовлює прояснення вночі і зниження температури до від'ємних значень, але вони будуть незначними – мінус 2, від 0 до мінус 2. Це найближчі 2 ночі. Цими вихідними у Рівному очікуватиметься вже чергове потепління. А ось наступного тижня, за прогнозами синоптиків, похолодає вже з понеділка. Така погода утримуватиметься майже 5 днів. Наступний тиждень, от, коли ми зайдемо під вплив циклонів, у нас погода зміниться, будуть випадати опади в вигляді дощу, мокрого снігу, нічна температура буде з мінусом невеликим, а денна в межах 10 градусів, окремими днями буде вітряно. Самі ж рівняни розповідають, що погода неабияк на них впливає і в плані настрою, і в зміні самопочуття. Але більшість погоджується, що коли на вулиці тепла та сонячна погода, то й настрій набагато кращий. Ну, не хотілося б, звісно, ми на ринку торгуємо, хоч за тепла вже, цілу зиму мерзнемо, але ж від нас погода не залежить. Коли сонячно, яскраво, то й на душі так само.
Ні, звісно, якщо сонячна погода, то більш настроєння, як така, як хмурна погода, як у всіх людей. Подобається сонячна більша погода. Звісно, хочеться літа, тепла, відпочинку. Так впливає, є такі вираз у англійській мові, називається «андевзевези». Це означає, коли погана погода, в тебе поганий настрій. Сьогодні, 20 квітня, наступила астрономічна весна. А ось справжня тепла та сонячна погода, яка буде тішити рівнян, спостерігатиметься лише наприкінці квітня. Анастасія Шепетюк, Віталій Лазарчук, випуск новин. Близько 40% молоді перебуває сьогодні на обліку в центрі зайнятості. Серед них переважають жінки. Яка ситуація з безробіттям у Рівному загалом, розповість Анастасія Шепетюк. З кожним роком в Україні збільшується кількість безробітних. Рівне не стало виключенням. Та в порівнянні з минулим роком особливих масових напливів цьогоріч не спостерігається. У минулому році протягом періоду січень-лютий в нас було зареєстровано в статусі безробітного 2840 осіб, то в цьому році, в 2019-му, це 2910. Тобто таке відхилення трішечки воно не характеризує якісь суттєві зміни. Як розповідають фахівці, наразі роботи вистачає. На одне вакантне місце претендують всього лише 2 особи. І це досить хороший показник. На облік стають рівняни як з вищою, так і середньою освітою. Останнім часом багато звернень від економістів та вчителів. А на ринку праці найбільше робітничих вакансій. Хоча рівняни не дуже поспішають йти на таку роботу. В нас близько 100 вакансій швачок актуальних по місту, ми можемо їх іще знайти більше. Але на сьогодні потенційно дівчат, жінок, яких би ми могли скерувати на заповнення цієї вакансії, практично немає. Тому що вони всі або працюють самі на себе, або, ви як розумієте, можливо, виїхали за кордон. У центрі проводять безкоштовне навчання для осіб, яким на сьогоднішній день на ринку праці не вистачає підходящих вакансій. І служба зайнятості займається перекваліфікацією таких рівнян. Ми, в принципі, намагаємося орієнтувати наших клієнтів, якщо є потреба, якраз на здобуття тих професій, які сьогодні користуються на ринку праці. А це, вже я вам сказала, це швачки, кравці, це працівники торгової сфери, продавці, продавці-консультанти, громадське харчування, кухарі, бармени, бариста. Також на сьогодні користуються попитом на ринку праці робітники з інструментом. Це слюсарі, налагоджувальний. Наразі на обліку у центрі зайнятості перебуває більше жінок, аніж чоловіків. Також досить багато молоді, це близько 40%. Та з початку року було започатковано інститут кар'єрних радників, які допомагають не лише у пошуку вакансій, а й надають консультації щодо того, як успішно пройти співбесіду. Анастасія Шепетюк, Дмитро Грабовський, випуск новин. Кіношкола у Рівному продовжить свій проект. Зокрема, у другому сезоні продюсери зосередять увагу на практичній стороні. Про усі подробиці дізнавалася наша Діана Храбан. Майстер-класи, присвячені сценаристиці, режисурі та операторській майстерності, кіношкола у Рівному зйомки веб-серіалу запускає продовження першого сезону, якому планують дати назву «Місто мрій». Ми будемо старатися, щоб не просто там була, от, як казав якийсь мило, а в кожній серії це була цікава історія, яка зачепила якусь конкретну тему. Якраз якусь тему, яка у нас сьогодні є такою досить актуальною і болючою для нашого суспільства, для містян. Відомо, що перший сезон був теоретичним, тому цього разу організатори занять хочуть акцентувати увагу саме на практичній стороні. На початку вони прочитають такі вступні заняття, і ми будемо спочатку працювати над написанням сценарію. Те, що ми робили в минулому році, ці сценарії наші викладачі будуть допомагати допрацювати, є такий, якби, лікувати, скріп-докторинг. І вони будуть направляти на те, щоб цей сценарій мав такий кінематографічний смак, таку кінематографічну історію. За словами пана Віктора, зйомки такого серіалу можуть не лише розкрити місцеві таланти режисури, але й дати гарну рекламу місту. У нас є можливість якимось чином для Рівного, ну якимось чином відзначитися навіть тим, що ми будемо, по суті, тут піонерами. І звернути увагу на себе. Ну, але звернути увагу ми можемо тільки тоді, коли ми зробимо достойний, якісний продукт.
І ми звернемо увагу, я хотів би найперше тих інвесторів, які нам допоможуть продовжити зйомки серіалу. Але я думаю, це було б цікаво і для містян, і для влади нашої, тому що це промоція і реклама міста. А це Микола, який є активним учасником кіношколи, каже, що вже має ідею щодо створення однієї із запланованих серій. У мене от вже є там декілька таких напрацювань, думаю, що покажу ще Віктору Степановичу, може їм це буде цікаво. Я їх хотів спочатку втілити як короткий метр, але ну, чому не спробувати їх в кіношколі, бо це дуже добре, що от, я знаю, от в Львові є вже своя кінокомісія, в Івано-Франківську, я минулого року з нею співпрацював, є своя кінокомісія. А ми от якось виходимо поки що осторонь цього, тому думаю, такі от ініціативи, це воно дуже корисно буде для того, ну, бо це залучені інвестиції. До слова, перша серія такого серіалу вартуватиме близько 1000 євро, а загалом до другого сезону має увійти 15. Діана Храбан, Віталій Лазарчук, випуск новин. Таким цей день побачили наші журналісти. Більше інформації читайте на нашому сайті Сфера ТВ. Також долучайтеся до наших сторінок у соціальній мережі Facebook та на YouTube-каналі. Для вас у студії працювала я, Зоряна Жильчук. Побільше сонця і посмішок вам у житті. Побачимося вже завтра.